Ну і традиційно ми продовжуємо з добірки свіжої інформації. Отже, президент Петро Порошенко підписав закон про ратифікацію Паризької угоди, ухвалений Верховною Радою 14 липня. Паризька угода, яку вже підписали 177 країн світу та Європейський Союз, має замінити Кіотський протокол. Документ спрямований на прискорення впровадження положень Рамкової конвенції ООН про зміну клімату та має на меті зміцнити глобальне реагування на загрозу зміни клімату в контексті сталого розвитку та зусиль з подолання бідності. На українських митницях почало працювати єдине вікно, яке покликане спростити митні процедури. Як повідомив прем'єр-міністр Володимир Гройсман, замість печаток і штампів державних органів на паперових документах тепер проставлятимуться електронні позначки у загальній базі даних. Така інновація сприятиме вдосконаленню митних процедур і зменшить можливості для корупції на митниці, наголосив глава уряду. Новопризначений виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрун має найближчим часом представити стратегію комплексного реформування медичної галузі. Як зауважив віце-прем'єр-міністр Павло Розенко, необхідно розробити чіткий графік заходів, пов'язаних з розвитком первинної медичної допомоги, формуванням госпітальних округів, створенням нової системи фінансування галузі та принципів діяльності закладів МОЗ. Сьогодні у контактному центрі Києва відбудеться пряма лінія за участю директора департаменту соціальної політики КМДА Юрія Крикунова, під час якої мешканці міста зможуть поставити найбільш актуальні для них питання. Пряма лінія триватиме з 12 до 13 години. Дзвінки прийматимуть за номером 1551. Серед основних питань, які будуть винесені на обговорення, це робота районних управлінь соціального захисту населення, забезпечення громадян засобами реабілітації, надання допомоги на оплату житлово-комунальних послуг, придбання продуктів харчування та предметів першої необхідності і обслуговування одиноких непрацездатних громадян та соціальна допомога малозабезпеченим сім'ям. У чотирьох районах столиці мешканці можуть поскаржитися на неприбране сміття безпосередньо компанії, яка його вивозить. У акціонерному товаристві «Київспецтранс» запустили гарячу лінію, яка працюватиме у Голосіївському, Подільському, Оболонському та Святошинському районах. Телефонувати можна за номером, який зараз ви бачите на екранах. Як зауважив голова правління «Київспецтрансу» Андрій Грущинський, задля збереження навколишнього середовища потрібно змінити підхід до утилізації побутових відходів. І щоб уникнути зростання полігонів та уникнути трагедії, яка сталася на Грибовецькому сміттєзвалищі у Львові, потрібно створити нову галузь. А для цього необхідно збудувати підприємства з переробки сміття. Фільм «Народження митця» українського режисера Наталії Бабенко отримав нагороду на американському фестивалі New Hope. «Стрічка» перемогла у номінації «Найкращий короткометражний документальний фільм». Минулого року ця картина також здобула нагороду журі Голлівудського кінофестивалю. «Народження митця» – це історія 17-річної Дарії Безкостої, яка з дитинства хворіє на ДЦП. 7 років тому дівчина почала малювати. Фільм розповідає про її щоденне життя, про проблеми, з якими доводиться стикатися, і, звісно, про мистецтво. Ну і далі в ефірі «Ранку по-київськи» рубрика «Курс валют». Час повідомити вам про коливання курсу гривні та співвідношення зі світовими валютами. Отже, згідно з офіційним курсом НБУ, 1 долар коштує 24 гривні і 82 копійки, євро – 27 гривень і 63 копійки, а російський рубль – 38 копійок. Готівковий курс банків виглядає наступним чином. Американський долар – купівля 24 гривні 60 копійок, продаж – 24 гривні 84 копійки, євро – купівля 27 гривень 7 копійок, продаж 27 гривень і 71 копійка. Російський рубль 36 копійок, купівля 38, продаж. Інформацію надано фінансовим інтернет-порталом finance.ua. На календарі у нас сьогодні вівторок, 2 серпня, і нині вшановується пам'ять пророка Іллі. У народі вважається, що з Іллі йде поворот на осінь, хоча спекотне літо може простояти ще довго. У цей час встановлюється помірне тепло. Світловий день іде на спад, а ночі – на збільшення. Ну, а наші предки вірили, якщо на Іллі буває глухий грім, то це до тихого дощу. Грім гучний – до зливи, грім безперервний – буде град. Якщо ж грім гримить довго і нерізко, це до негоди. Якщо ж уривчасто і нетривало, буде ясно. Ну, власне, будемо сподіватися, що жодного грому сьогодні взагалі не чула наша Катерина Соляр, котра вже на прямому зв'язку зі студією. Катрусю, привіт! Отже,
Чи правда, що, сподіваємося, грому не було, ясне сонечко і гарна погода сьогодні очікує на киян? Привіт, Настя, дуже рада тебе чути. Вітаю всіх наших телеглядачів. І ти знаєш, я невеликий фахівець щодо грому. Одне, що можу сказати напевно, я його сьогодні вночі чітко чула. А за ним не забарилися і гроза, і дощик, на який ми всі так довго чекали, і завдяки якому на вулиці стало трохи прохолодніше. Наразі 22 градуси тепла, показує стовпчик термометра, тому я у сукні з рукавом 3/4 і почуваю себе комфортно. До речі, цей вид рукава був дуже популярний у США у 50-ті роки, тому... А звідки він прийшов у європейську моду? Секрет його популярності у тому, що відкриваючи найтоншу і витончену частину руки зап'ястя і приховуючи іншу більш об'ємну частину руки, він візуально робить всю руку тонше. І навіть додає образу аристократичності. Зараз цей фасон знову переживає розквіт своєї популярності і займає навіть почесне місце у чоловічому гардеробі. А от чи доповнювати свій образ парасолькою сьогодні, точно сказати не можуть навіть синоптики, тому що дощ сьогодні прогнозують, але локальний. І, скоріш за все, йтиме він аж увечері, тож вирішуйте самі. А от якої погоди на Іллі чекати іншим регіонам України, вже знає наша Анастасія Медведчук. Правда, Настю? Так, Каті, хочу сказати, що ти завжди виглядаєш аристократично, незалежно від того, з рукавом 3/4 чи ні. Дякуємо тобі. Я нагадаю, що це була наша Катерина Соляр, котра розповіла про погоду у столиці станом на цю мить. А ось якою буде синоптична ситуація упродовж дня і по всій території України, про це вже за мить. Отже, на заході сьогодні вдень прогнозується дощ із грозою. Стовпчик термометра покаже до 26 градусів тепла. Це вдень, а ось вночі опуститься до позначки плюс 18. Рухаємося далі, піднімаємося на північ. Там також очікується дощі із грозами. Температура повітря в день сягатиме, як бачимо, плюс 30 градусів тепла. А ось вночі, знову ж таки, як і на заході, опуститься до позначки плюс 18. На сході ж нашої країни переважатиме спекотна погода. І на відміну від півночі та заходу, опадів тут не передбачається. В день термометр, стовпчик термометра підніметься до рекордної на сьогодні позначки плюс 34. А ось вночі опуститься, як бачимо, до плюс 20. Ну ось, на півдні дощу синоптики теж не прогнозують, як і на сході, власне, денна температура повітря сягатиме плюс 35, вночі опуститься до 22 градусів тепла. Ну і нарешті про погоду у Києві. У нашій рідній столиці очікується дощ із грозою. В день ртутний стовпчик покаже плюс 29, а вночі плюс 20. Свіжі обличчя. Американський фотограф і пуерториканський скульптор створюють креативні портрети з овочів. Серія знімків покликана показати багатогранність людства. Як кожен портрет, створений із найрізноманітніших овочів, так і кожна особистість по-різному виявляє свої емоції, володіє унікальним характером і зовнішністю. Усі образи серії мають власне ім'я і виняткову характеристику. Наприклад, образ Сільвії, створений із буряка, перцю, полуниці та квітів, нагадує авторам проєкту творчу бізнес-леді. Наразі роботи митців можна переглянути лише в інтернеті, але вже незабаром вони планують відкрити і персональну виставку. Цікавими експозиціями багатий нині і наш Київ. Якими саме, про це розповімо у нашій постійній рубриці «Культурна столиця». Столичні кінотеатри запрошують переглянути стрічку «Джейсон Борн». Мет Деймон повертається на екран у знакові для себе ролі. Усі таємниці рано чи пізно відкриваються. І тоді навіть невловимий оперативник ЦРУ змушений вийти з тіні. За розкладом сеансів та цінами на квитки стежте на сайтах столичних кінотеатрів. У рамках проєкту «Суспільна угода» Тетяна Філевська, кураторка програм фонду «Ізоляція», прочитає лекцію «Вова зі Львова» або «Сором'язлива декомунізація музею Леніна у Києві». Про те, як Леніна робили у Львові, як президент Афганістану поклав метрові гвоздики до ніг вождя, про президента України, який не знав Києва, також про 10 відтінків білого мармуру, ви дізнаєтеся під час лекції. Початок заходу о 19-й, вхід вільний. У Щербенко арт-центрі триває проект «Мистецтво бачити», який об'єднав в одному просторі твори українських художників з об'єктами предметного дизайну від провідних вітчизняних студій. У межах експозиції представлені роботи Василя Бажана, Ярослава Присяжнюка, Олександра Ройтбурга та інших. Триватиме виставка до 3 вересня. Вхід вільний.
Хаб 4.0 запрошує відвідати лекцію на тему «Вплив музики на розум», у межах якої ви дізнаєтеся етичні та естетичні складові музичного впливу, а ще деякі фізичні особливості музики. Також усі охочі зможуть зробити електроенцефалограму, яка наочно продемонструє вплив музики на концентрацію людини. Початок заходу о 19-й. Вартість участі – 200 гривень. Наймолодшим киянам та гостям міста столичні кінотеатри пропонують познайомитися з мультфільмом «Ведмедики Буні. Секрети цирку». Веселі пригоди можуть стати дуже небезпечними, але справжні друзі завжди допоможуть подолати всі труднощі. Цікавинки життя улюблених ведмедиків знову на великих екранах. За розкладом сеансів та цінами на квитки стежте на сайтах столичних кінотеатрів. Традиційно у нашій рубриці «Відомі кияни» ми розповідаємо вам про людей, котрі зробили значний внесок у розвиток нашої держави, про тих людей, котрі прославили Україну і рідне місто. Про героя нашого наступного сюжету відомий академік та геофізик Олександр Обухов писав так. Виявилося, що він і в цій суто практичній області не поступався професіоналам. Працюючи з повною віддачею, він зрідка підбадьорює нас гострим словом. Бачачи його високу постать і відчуваючи на собі його погляд, всі члени бригади якось підтягувалися і успішно виконували завдання. Мова йде про Олександра Леонтовича – нейрогістолога, академіка та заслуженого діяча наук УРСР. Отже, увага на екран. Олександр Васильович Леонтович народився 1 листопада 1869 року у Києві. У 1893-му закінчив Київський університет, після чого працював на кафедрі фізіології цього ж закладу. У 1899-1913 роках працював у Київському політехнічному інституті, а після 1913 року завідував кафедрою фізіології сільськогосподарських тварин Тімірязівської сільськогосподарської академії. Згодом у 1936 році став завідувачем відділу нормальної фізіології Інституту клінічної фізіології Академії наук Української РСР. Основні праці Леонтовича присвячені гістології та фізіології периферичної нервової системи. Він вивчав явища фізіологічної дегенерації і регенерації структурних елементів нервової тканини, що відбуваються протягом життя організму. Висунув гіпотезу про функції неврона як передавача струму дії шляхом індукції з одного неврона на інший. Цей погляд є однією зі спроб пояснення природи нервового імпульсу, виходячи з аналогії його з електричним струмом. У своїх дослідженнях Леонтович користувався вдосконаленою ним методикою забарвлення нервової тканини метилиновою синню. Помер вчений 15 грудня 1943 року і похований у Москві. Тож, рухаємося далі в студії нашого «Ранку по-київськи». Дякуємо, що цей день ви починаєте разом із нами, адже «Ранок по-київськи» – це запорука вашого успіху на увесь день. Ну, власне, влада, будемо говорити там про успіх. Досить часто його вимірюють і в тому, наскільки людину поважають в суспільстві, ну і в певних матеріальних статках. До речі, про них. Як гадаєш, на що витрачають гроші діти? Діти, ну, одразу, напевно, на думку спадає солодощі, іграшки, ну, напевно, це максимум. Хоча, чому? Дехто купує, там, можливо, книжки собі. А як щодо того, аби витратити $2500 за 10 хвилин? Як, ну, на що могли витратити? Ну, це, можливо, на якусь, не знаю, якщо це хлопчик, то на якийсь супер такий... суперавтомобіль, можливо, якийсь, або, ну, я не, це складно уявити, це досить така серйозна сума. Ну, в принципі, думаю, що ти в правильному руслі, це стосується іграшок, але не зовсім іграшок, а більше ігор, адже саме стільки витратив 5-річний Девід Кітчен, граючи на планшеті в улюблену гру. Щоразу, коли хлопчик втрачав життя, він купував нове, сам того не розуміючи, адже картка була автоматично прив'язана до гри через спеціальну програму. На щастя, батьки вчасно помітили таку забавку, адже на їхні мобільні почали приходити СМС з повідомленням про чималі витрати. Водночас варто віддати належне і компанії-розробнику гри, яка без жодних суперечок повернула всі гроші. Наразі батьки заборонили хлопчику користуватися планшетом, утім краще б почали разом опановувати ази фінансової грамоти. І перші поради вже у нашому наступному сюжеті.